Біля обмінника, зачиненого на перерву, невелика черга. Дехто просто прийшов на розвідку. Спросіть, от вообще, що, як можна поміняти? Цікавість викликали цифри на табло, що змінюється швидше, ніж хотілося б. Долар, ціна на який тривалий час трималась на одному рівні, тепер продають по 26 гривень. А ще тиждень тому він був на 45 копійок дешевший. Попри це, працівники обмінників особливого ажіотажу не помічають. Зараз вас, наприклад, можна купити 100 доларів? Американську валюту ще можна знайти по 25,90 і навіть 25,70. Офіційний курс Нацбанку – 25,26. Там запевняють, стрибок ситуативний. Мовляв, на валюту тимчасово зріс попит. Експерти з цим погоджуються. Попит на валюту починає переважати над пропозицією через дію сезонного фактора. Адже в серпні, вересні, в жовтні більш активні, ніж протягом року, закуповують енергоносії. Фінансисти звинувачують Нацбанк. Мовляв, тривалий час він не випускав з України дивіденди іноземних інвесторів. Зараз він їх випускає. І от і все. І відповідно є попит на валюту. Курс підігрівають і зовнішньоекономічні негаразди, зокрема відкладення траншу МВФ та призупинення інших програм міжнародної допомоги, за рахунок яких держава планувала покрити дефіцит поточного року. Більш просто можна назвати, що це просто різниця між експортом та імпортом, переважання імпорту, яке очікується за даними Національного банку цього року на 1,8 мільярди доларів. Ще один чинник – інформаційний. Зелений підстрибнув після заяв Росії про нібито українську диверсію в Криму, а також необережні прогнози наших чиновників. Заява Міністерства фінансів стосовно курсу 27,2, на якому базувався проєкт бюджету на наступний рік. Це помилкове рішення. Фінансисти сподіваються, що цієї планки долар не поб'є і курс відкотиться до позначки 25. Проте ризик, що новий рік зустрінемо з курсом 27 або навіть 28, таки залишається. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».